Ану, Люк, ще кажи, куди ми йдемо? Ми? Так. Йдемо Монте-Солі Фемели. Молодець. Йдемо перший день, перший раз йдемо в Монте-Солі Фемелі. Любчику вже 4 рочки. А в нас осінь на вулиці, дуже крута погода. І ми перший раз йдемо в Монте-Солі Фемелі. Такий садочок. Такий радісний зараз. Подивимось, що буде в кінці дня. Можливо, він не такий буде вже радісний. Але сподіваємося, що йому сподобається. Клас, ми прийшли. Це тут дворик такий. Де будемо гратися ви? Граблик. Так, Любчик? Пішли, тепер заходимо всередину. Так, Монте-Солі Фемелі. Кладе на місце, покажи, які тут ще є. І ляшки. А ще тут є отакі. Це хвалі пана, не пана. Так, показуй, які тут ще є. Став сюди. А це він така. Так, став сюди і буде закручувати. На столик. А як закручувати? Так, береш і закручуєш. Ні. Тримаєш болтик. А пана лакуєш? А гаєчку закручуєш. З дітками, зі всіми дітками без батьків. Треба випасти через сіст. Дивися там ще, подивись, які є іграшки. Бачите? Що, Люди, тобі тут подобається? Бо тут такі є такі. Ну все, тоді спитаємо в кінці дня. Розкажи, як тобі пройшов перший день в садочку? Нормально. Тобі сподобалось? Угу. І ще підемо завтра? Угу. А що ви робили тут? Вони займаються, вони танцювали там під музикою, російською. Танцювали під музикою? Угу. Російською. А ти танцював? Угу. Я на грузенці робив. Із Макс-денсом. А, ти і ти хлопці теж Макс-денс. Теж ходять? Ти показуєш, як ти вмієш гарно танцювати, так? Угу. Mm, ти крутий. З Матвієм. Подружився з Матвієм? Угу. Ви з ним гралися разом? Угу.